Вітаю вас 18 липня, четвер на календарі. В ефірі програми «Час» у студії для вас працює Каріна Риган. І про головні події цієї доби говоримо далі у випуску. Ветеранський форум «Можливості для реінтеграції». Ремонт дороги в мікрорайоні Росвигово. Нове покриття. Безпечні літні канікули. Табір для дітей. Верховна Рада України прийняла у першому читанні законопроєкт щодо зміни умов угоди зі слідством у провадженнях щодо корупційних злочинів. Урядову ініціативу, яка містить корупційні ризики, підтримав 231 народний депутат. Законопроєкт, який прийняла під егідою вимоги ЄС, дозволить під час укладення угоди зі слідством в корупційних злочинах зменшувати покарання за корупцію нижче визначеної межі та розширить можливість застосування звільнення від покарання із випробуванням навіть в особливо тяжких корупційних злочинах. В обох випадках викриття спільників не буде обов'язковою умовою. Натомість викриття спільників пропонують замінити повним відшкодуванням шкоди та штрафом до 204 мільйонів гривень за особливо тяжкий злочин. У висновку Антикорупційного комітету Верховної Ради України щодо законопроєкту вказано, що у проєкті закону виявлено окреме положення, що містить корупціогенний фактор. Зокрема, підозрювані чи обвинувачені в корупційних кримінальних правопорушеннях, у тому числі організатори таких злочинів, можуть відкупитися від суворого покарання, не викриваючи жодних співучасників та не надаючи інформацію про інші відомі їм злочини. Не залишаємо без уваги у випуску від 18 липня інформацію про таке. Сьогодні, 18 липня, Кабмін схвалив законопроєкт про зміни у держбюджет на 2024 рік із підвищенням видатків на 500 мільярдів гривень та законопроєкт про зміни до Податкового кодексу на 140 мільярдів гривень. Зокрема, Кабмін хоче домогтися зростання доходів бюджету на 140 мільярдів гривень шляхом збільшення ставки військового збору. В законопроєкті про підвищення податків будуть зміни по оподаткуванню поштових посилок. Не будуть оподатковуватися ПДВ посилки до 45 євро, а не 150 євро. На потреби оборони планується додатково спрямувати 495,3 мільярдів гривень. Як повідомляє голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа, Рада найближчим часом розгляне урядовий законопроєкт про перегляд державного бюджету України на поточний рік. Загалом видатки загального фонду державного бюджету зростуть на 503 мільярда гривень. При цьому на потреби оборони планується додатково спрямувати 495,3 мільярда гривень. Кошти будуть спрямовуватися на грошове забезпечення військових та на закупівлю військової та спеціальної техніки. На Закарпатті відбувся форум «Ветерани і громада. Пошук можливостей для реінтеграції». В Ужгороді обмінювалися досвідом щодо кращих практик реалізації державної ветеранської політики та соціальних послуг. Захід зібрав учасників з різних куточків країни. Детальніше про це вже знає Ірина Ковальчук. Ветерани і громада – пошук можливостей для реінтеграції. Така актуальна тема зібрала понад сотню учасників. Серед них ветерани та представники усіх причетних на різних рівнях організацій на форумі. На два дні Ужгород стане майданчиком для обміну досвідом для впровадження кращих практик реалізації державної ветеранської політики та соціальних послуг. Будуємо нашу політику саме адресно, саме диференційовано. Зараз ми готуємо ряд стратегічних документів, які мають надати практичної площини отим деклараціям, коли свого часу вони були задекларовані, щось всім пообіцяли, щось типу хтось робить, запровадження паспорта громади доступної для ветерана, який міститиме всі стратегічні, ключові, необхідні критерії, які має містити кожна громада, можливості як інфраструктури, так і забезпечення надання необхідних послуг, взаємодії, комунікації і так далі, будемо на стратегічному рівні, будемо вносити і в закони про місцеве самоврядування необхідні зміни і так далі. У нас є ряд стратегічних домовленостей, вже активно триває робота. Життя в ізоляції з інвалідністю, реінтеграція при поверненні до цивільного життя, інклюзивний розвиток та ще чимало викликів, з якими стикаються ветерани у фокусі форуму. Створення безпекового і комфортного середовища для ветеранів – таке завдання стоїть перед громадами. Захисники – це життя боронили своїм життям на полі бою. І зараз вони повертаються. Вони повертаються, залишивши там, на полі бою, частину себе. Вони залишили там свою силу, своє здоров'я, свою емоціональну стійкість. І нам зараз з вами треба зробити все для того, щоб їм це повернути. Багато програм, які реалізувалися в області, це будівництво нового реабілітаційного центру, це програма «Вдома», яку реалізували ветерани.
Богдана, мені дуже подобається. Обласний бюджет долучив до цього кошти, нам ще треба долучити кошти територіальних громад, щоб ця ідея працювала на 100%. Про різні фінансові підтримки, які ми робимо в соціальному захисті. Чіткий алгоритм інтеграції ветеранів у громади, розуміння їх потреб та інтересів, дотримання прав. Для цього треба реалізувати низку програм, як на державному рівні, так і на регіональному, і на місцях. А також це згуртована команда, робота усіх дотичних служб. Не так просто реінтегруватися ветеранам сьогодні у цивільне, таке громадське життя. Забезпечення робочими місцями, щоб ветеран був зайнятий, щоб він розумів, що він потрібний, щоб він був забезпечений матеріально, щоб піклувалися, щоб не було таких наслідків, як пан Руслан сказав, що приїхав один віддалене село і ніхто навіть не згадав, що є такий ветеран. Це трагічно. Важливо наразі підтягнути всі громади краю до більш якісної інтеграції ветеранів в умовах кризової ситуації. Одна з тез форуму. Особлива увага дітям, у тому числі й ветеранів. Основна задача – зробити так, щоб це майбутнє нами оберігалося на всіх рівнях. Багато дітей залишилося без батьківського піклування, багато стали взагалі дітьми, які без батьків. І тут зараз моя робота, і робота міністерства, і президента, і всіх максимально зробити і центральні програми, і місцеві програми, які ми зараз групуємо, і ми вийдемо з ініціативою. Отакі програми вже є в Закарпатській області, такі програми є в інших областях. І ми хотіли б, щоб вони були у всіх і максимально були націлені на цю підтримку. І я думаю, це нам дасть, якщо ми згуртуємося в одну команду. Роль держави та громад у реінтеграції ветеранів, обмін досвідом, спроможність громадських організацій. На такі теми заплановані панельні дискусії першого дня форуму. Другий – практичний. На фокус-групах навчатимуть. За підсумками форуму ми плануємо собі якийсь документ, який повинен озвучувати, що в нас є найкраще, які в нас є проблеми, як ми хочемо їх вирішити і що нам для того потрібно. Такі напрацювання, які тільки покращать співпрацю як з ветеранськими організаціями, і в кінці кінців це буде кращі практики реалізації ветеранської політики для ветеранів. Без ветеранів ми нічого не можемо робити, лише з ними. Для них – з ними. Тільки співпраця влади з ветеранськими організаціями і з громадськістю дасть результат. Резолюцію з кращими ідеями форуму отримують всі учасники, аби кожен на своєму рівні згенеровані ініціативи запровадив і запрацював єдиний дієвий механізм реінтеграції ветеранів. Військових, які вперше самовільно залишили частину або вчинили дезертирство, можуть звільнити від кримінальної відповідальності та повернути на службу. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт, який передбачає, що військові зможуть добровільно звернутися до слідчого чи прокурора, а після схвалення від командира повернутися на службу. Якщо законопроєкт приймуть у цілому, таких військовослужбовців звільнять від кримінальної відповідальності, а згодом поновлять усі виплати. У дії відтепер доступне електронне бронювання військовозобов'язаних. Про це повідомили у Мінцифри. Керівники компаній, які є критично важливими для економіки України або працюють на потреби Сил оборони, зможуть забронювати своїх співробітників на порталі «Дія». Щоб забронювати працівників, потрібно подати заяву на порталі. Система автоматично перевірить, чи відповідають вони вимогам, та надійшла результат щодо кожного співробітника в особистий кабінет. Якщо відповідь позитивна, у працівника оновиться інформація в застосунку «Резерв плюс». У Мукачеві продовжують відновлювати шляхи у межах населеного пункту. Зараз дорожні служби проводять влаштування шару асфальтобетону по вулиці Митрополита Володимира. Більше про етап ремонту. Чи важко працювати у спекотних умовах та коли на даній ділянці відновлять рух автотранспорту? Дивіться в наступному сюжеті. У Мукачеві дорожні служби працюють над покращенням стану доріг місцевого значення. Наразі підрядною організацією проводиться влаштування вирівнювального шару з асфальтобетонного покриття по вулиці Митрополита Володимира. Загальна протяжність орієнтовно біля 500 метрів, площа 5,5 тисяч метрів квадратних. Людям, звичайно, дуже важко працювати в таку спеку, але де ми дінемося? Треба працювати на рахунок асфальтобетону. Асфальтобетон, наоборот, в таку спеку краще проходить хімічну реакцію і
для нього воно краще. Окрім нового дорожнього полотна, встановлюють бордюри та систему водовідведення. Адже ця ділянка шляху систематично потерпала від підтоплень у період дощів. Система водовідведення продумана. Є зараз на даному етапі невеличкі нюанси, але вони все виправляються. Наразі працівники служби завершили оновлювати ділянку дороги біля розв'язувального кільця та відремонтували одну смугу руху. На даному етапі зроблені такі роботи, як встановлення бордюрного каменю та улаштування певної частини вирівнюючого шару. Вирівнюючий шар було прийнято рішення зробити з чорного щебеню через те, що у основі даної проїжджої частини стоять дорожні плити. Ці дорожні плити з часом просідають і далі дають тріщини по асфальту бетону. Цей чорний щебінь має акумулювати просадку плит, і він не дасть у майбутньому тріщин по асфальту бетону. Жителі мікрорайону Росвигово радіють, що дороги нарешті приводять у належний стан. Певно, що задоволений, тому що раніше уровень тут взагалі озеро було після дощу. Рівнівка не працювала. Тепер уже вчора який дощ був і нічого немає. Бачите? Так що все йде на краще. Для машин незадовільно. На велосипеді можеш проїхати ще. Що нарешті роблять задоволений, але дуже довго роблять. Проте мами зізнаються, що після встановлення нових бордюрів пересуватися з візочками стало складно, адже загородження стали досить високими та непрактичними. Ми задоволені, але не задоволені бордюрами, бо з коляскою пройти взагалі невозможно. Да, біля великої Алми взагалі невозможно перейти, біля ідеалу так само. Тут завжди були калюжі, завжди. Бордюри були нормальніші, можна було переходити дорогу. Зараз перейти дорогу з коляскою невозможно. Як повідомляють підрядники, відновити транспортний рух на цій ділянці автодороги планують вже до кінця тижня. Вчора вночі 17 липня у селі Порошково на Закарпатті вовк загриз собаку у дворі приватного будинку. Інцидент стався близько 2 години ночі. Камери відеоспостереження зафіксували, як вовк пробрався на подвір'я та напав на собаку. На жаль, тварині не вдалося врятуватися. За словами жителів Порошкова, це перший випадок, коли вовк заходить у село. Проте у сусідніх населених пунктах подібні напади вже траплялися. Так, півроку тому вовки атакували тварин у Зарічеві, Сімері, Сімерках та Буковці. Місцеві жителі б'ють на сполох через зростання популяції хижих звірів у закарпатських лісах. Вони пов'язуються з дією заборони на полювання, яка діє в Україні з початку повномасштабного вторгнення Росії. Фахівці також підтверджують, що через збільшення кількості хижаків зростає і ризик зараження їхніми інфекціями. Так, за останні 2 роки у Закарпатті у вовків та лисиць було виявлено сказ та лептоспіроз. Окрім того, в регіоні зафіксовано спалах африканської чуми диких свиней. Місцева влада закликає жителів сіл бути обережними та не виходити на вулицю вночі без супроводу. Також рекомендується вжити заходів для захисту своїх домашніх тварин, тримати їх у закритих приміщеннях або на ланцюгах, а також не залишати їжу на вулиці. У Сваляві водій автомобіля марки «Шевролет» чинив ДТП зі службовим автомобілем поліції, після чого намагався втекти з місця пригоди. Правоохоронці намагалися зупинити правопорушника, однак він не виконував законних вимог поліцейських та намагався здійснити на них наїзд. Для припинення загрози власному життю та здоров'ю, а також для примусової зупинки транспортного засобу, співробітники поліції відповідно до закону України про національну поліцію застосували табельну вогнепальну зброю. Інспектор групи реагування патрульної поліції здійснив 3 постріли по автомобілю. Внаслідок подій ніхто не постраждав. 38-річного водія, який за кермом транспортного засобу перебував у стані алкогольного сп'яніння, затримано на місці події. За цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 342 Кримінального кодексу України. Про правила дорожнього руху, безпеку на водоймах та на відкритій місцевості, та також про алгоритми дій при виявленні невідомих та вибухонебезпечних предметів. Представники ДСНС та патрульної поліції Закарпаття провели для вихованців табору «Кольори любові» ознайомчий урок. Чи свідомо дітки відносяться до власної безпеки та чи дотримуються базових правил, дивіться в наступному сюжеті.
У яких місцях потрібно переходити дорогу, як рухатися в темний час доби та що варто знати, аби вберегти власне здоров'я. Про базові правила на шляхах, мінну і побутову безпеку, вихованцям табору, кольори любові, що знаходиться при місцевій церковній общині, розповіли правоохоронці та надзвичайники. Наш відділ займається з дітьми саме профілактикою, тому що превенція, профілактика займаємося ми більше по школам, садочкам, там навчальних закладах з різним віковим цензом з дітьми. І, звичайно, це різні теми. Оскільки це зараз літній процес, ми акцентуємо увагу на безпекові саме. На безпеку самих дітей, щоб вони знали, як поводитися, тому що це активний відпочинок починається, і батьки, зважаючи на те, що по роботам, так, діти часто залишаються вдома самі. Ознайомчий урок відбувся на візуалізованому пішохідному переході. Патрульні поліцейські встановили знаки та разом з дітками вчилися правильно та, головне, безпечно рухатися автошляхом. Вони завжди говорять, що вони ознайомлені, що вони знають, що треба дивитися направо, наліво, ні в якому випадку не перебігати дорогу, але дивлячись, на жаль, на якісь фактори, які в нас трапляються в нашій роботі, звертаємо увагу на те, що діти дуже часто порушують правила дорожнього руху, що спричиняє дорожньо-транспортні пригоди. Тому, ви знаєте, ми завжди повторюємо одне й те ж саме, ми говоримо. Це, тобто, у нас не тільки лекція, ми маємо і знаки, пішохідні переходи, тобто ми візуалізовано показуємо їм це. Говорили і про безпеку на водоймах. Особливу увагу діток представники ДСНС звернули на поводження з побутовими приладами. Зважуємо те, що чим більше діткам наголошувати щодо правил безпеки, безпечної поведінки під час різних ситуацій, тим дітки більше насправді звертають увагу і навіть вдома вже пропагують безпечне користування не тільки електроприладами, як правильно себе поводити під час різних надзвичайних ситуацій. В них правильно формується культура безпеки, і вони увесь час зауважують, що можна робити, а що ні. І це слугує тому, що дійсно збереження життя та здоров'я для них сьогодні головний пріоритет. Загалом у таборі відпочивають близько 100 діток з 6 населених пунктів Мукачівського району. Організатори наголошують, що прагнули створити для дітей не лише веселе та інформативне, а головне – небезпечне літнє дозвілля. Цей дитячий табір проходить у зв'язку з тим, щоб трошки покращити дітям відпочинок літній їхній, трошки відвести їх від цих думок сумних про цей наш стан в країні. І вони тут можуть навчитися, підкріпитися і тілесно, і духовно. Це є дітки багатодітних сімей, є дітки з малозабезпечених сімей, є дітки, які втратили батька під час війни, є звичайні дітки. Для всіх діток, хто мав бажання, для того, щоб обезпечити їх від різних небезпек, для того, щоб служби підготували їм, могли з ними провести інструктаж по техніці безпеки, по плаванню, під час повітряної тривоги, під час поводження на території. Учасники табору були активними під час безпекового уроку та зізнаються, будуть сумлінно дотримуватися правил. Як правильно переходити пішохід? Коли ти їдеш на велосипеді, треба встати з велосипеда і так перейти. Коли ти не можеш гуляти самим на озері, плавати, і коли ти в басейні, ти маєш мати нарукавники, бо ти не тонув. Звертали увагу на правила дорожні і правила поведінки в таборі. Вони звертали увагу, як правильно їхати на велосипеді, що потрібно пристигатися в машині, від скільки років потрібно їхати в кріслі. А ви дотримуєтеся правил безпеки? Так. Поліцейські та надзвичайники систематично проводять інформаційні кампанії з дітками, аби навіть найменші українці були свідомими та знали, як уберегти власне здоров'я та майно від небезпек. Заправляючи мотопомпу, у Закарпатця в руках спалахнуло паливо. Інцидент трапився у селі Матієво Питерфольвівської територіальної громади Берегівського району. 17 липня закарпатець намагався заправити паливо мотопомпу. Через те, що вона була дуже гаряча, стався спалах горючої суміші, чоловік отримав сильні опіки. За словами медиків, стан постраждалого стабільно важкий. Він перебуває у реанімаційному відділенні.
На Закарпатті чоловік поранив ножем прикордонника. 61-річний чоловік вирішив, що черги на блокпостах для всіх, окрім нього. Житель Буштина не виконував вимоги щодо зупинки на контрольному посту та намагався втекти, коли його авто заблокували. Він зачинився в салоні, заблокувавши дорогу іншим учасникам руху. Затримати порушника намагалися, застосувавши фізичну силу та газовий балончик. Попри це водій не покинув авто, а дістав ніж та розмахував ним. Після майже 3 годин прикордонники, застосувавши фізичну силу та кайданки, все ж затримали чоловіка. На затриманого прикордонники оформили адмінпротокол за порушення прикордонного режиму та злісну непокору прикордонника. Також у Нацполіцію направлене повідомлення про виявлення в діях затриманого ознак кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України – погрози або насильство щодо працівника правоохоронного органу. Ще один мурал з'явився в Ужгороді. На стіні новобудови на вулиці Капушанській зобразили Августина Волошина. Присвятили його 150-річчю президента Карпатської України. Нагадаємо, цей рік Верховна Рада України, а також Закарпатська і Львівська обласні ради проголосили роком Августина Волошина. Саме цей стінопис Прикарпатці подарували Ужгороду. Хто ж автор та чи до вподоби містянам мурал, дізнавалася Ірина Ковальчук. Августин Волошин відтепер і на стіні новобудови на вулиці Капушанській в Ужгороді. Ще один мурал прикрасив обласний центр Закарпаття. Ужгородцям та гостям міста до душі така ідея стінописів зі змістом. Дуже класно. Дуже гарно. Це наша історія, це історія Закарпаття, тому воно має бути. Гарно. Я сама з Львівщини, та, там більше Августина Волошина, як не знаю, знає більше Закарпаття. Цікаво. Дуже непогано, як на мене, і такі мурали, навпаки, мають більше показуватись людям, щоб вони знали свою історію, історію рідного, і, відповідно, це формує якусь суспільну думку. Виявляється, мурал з зображенням президента Карпатської України до його 150-річчя подарували Прикарпатці. Про це поінформував головний архітектор Ужгорода, адже 2024 рік оголошено в Україні роком Августина Волошина. Ініціатива була від самого забудовника, це франківський дім, в них була стіна, на якій можна було розмістити мурал. Вони звернулися до нас щодо погодження встановлення муралу згідно положення і розпочали свою роботу. Це необхідно робити, і міська рада підтримала їхнє таке бачення щодо розміщення муралу на їхньому будинку. Ми рахуємо, що доцільно зробити такі речі. По-перше, це є національно правильно, бо треба своїх героїв якось відмічати. Ми маємо, щоб наші діти не забували, хто є хто. І питання в тому, що даний мурал дійсно є патріотичний і він доцільно розміщений там на даній стіні. Автор муралу – художник з Івано-Франківська Олесь Базюк, а перенесли зображення на стіну художниці-сестри Ольга і Леся Мельничук на замовлення компанії-забудовника. Так Ужгород підтримує свою славу міста муралів. У Доробратові Мукачівської громади від блискавки згоріла надвірна споруда. Подія трапилася 17 липня о 21:52. Як повідомили власники, під час грози вони почули вибух, вибігли на двір і побачили, що горить господарська будівля для зберігання обладнання і зерна. Схоже на те, що у дах споруди вдарила блискавка, відтак вогонь поширився на розташований впритул свинарник і загрожував літній кухні. Свиню господарі врятували та разом із сусідами спробували стримати пожежу. Справу продовжили вогнеборці 10-ї та 11-ї державної пожежно-рятувальних частин міста Мукачева, які о пів на першу повністю ліквідували загорання. Полум'я знищило крівлю на площі 60 квадратних метрів та частину домашнього майна. Наразі правоохоронні органи встановлюють остаточну причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Цьогоріч у Міжгірській громаді випускниками стали 202 ліцеїсти. 17 учнів мають золоті медалі, 7 – срібні. У закладах загальної середньої освіти 363 випускники з відзнакою школу закінчили 54. Про це йдеться у повідомленні громади. Вітаємо усіх учнів, батьків, педагогів. Нехай у наших юнаків та дівчат у подальшому житті все складається якнайкраще. Шануємо воїнів Збройних сил України. Завдяки подвигу наших мужніх героїв наші діти сьогодні мають можливість завершити навчання та думати про своє майбутнє, пишуть у дописі. Такими подіями нам запам'яталося 18 липня. Традиційно дякуємо вам за увагу та за довіру і не прощаємось, а кажемо до побачення.